Практичний іспит фіксуватиметься на відеокамеру. Таке нововведення для тих, хто хоче отримати права на водіння автомобілем, почало діяти із 24 грудня минулого року. Основна ідея – зробити процедуру здачі практичного іспиту максимально прозорою. Зменшить корупційну складову дана відеофіксація і фіксуються всі порушення, які здійснюються під час здачі іспиту. Продемонструвати свої вміння кермувати машиною прийшла Лілія Плюхін. Дівчина про відеофіксацію вперше почула від нас. Поки що та не обов'язкова, і учні, якщо хочуть, можуть від неї відмовитися. Втім, дівчина цього не робить, хоч хвилювань і не приховує. Безумовно, хвилююся, тому що не знати, як вийде, як вийде. Хвилювання воно і без того є, а ще відеореєстрація, і страшно, можна перелякатися. Багато учнів нововведення схвалюють. Це би було краще, щоб ніхто нічого так не, як сидів би біля мене цей водій, щоб він не робив такі пакості, щоб так як навмисне зробив, щоб я його не здала. Щоб було все по-чесному. Зима цього року не вдалася, снігом не натішилися, але цей на краще, зізнаються учні. На сухому асфальті легше кермувати. І ось за кілька хвилин на майданчику перший автомобіль. Своєї черги Лілія Плюхін чекала довго. За кермо учнівського авто сідає останньою. Не без стресу, дуже уважно і помало, з певними хибами, але іспит дівчина таки. Слава Богу, здала, і переживання мені не помішало. Не було холодно. І там зігрілося. Якби ж результат іспиту був негативним і учень автошколи з ним не погодився, рішення можна оскаржити. На період тестового режиму вивантажена із відеореєстратора інформація буде зберігатися у сервісному центрі 10 діб. В майбутньому планується, що якщо буде проводиться здача іспиту, відповідно, відеозапис буде обов'язковим. Якщо людина буде відмовлятися від відеозапису, відповідно, ми маємо право відмовити її в здачі іспиту. Зауважимо, на території нашої області діє 5 сервісних центрів. У кожному є автомобіль, на якому охочі отримати права складають іспит. На всіх автівках уже є відеореєстратори.